Ця фотовиставка створена насамперед для того, щоб нагадати людям, відвідувачам, не тільки про ті події, які сколихнули весь світ і перевернули долю світу, можна так сказати, ну, політику світову, а в першу чергу для того, щоб показати, нагадати, ще раз нагадати про людей, які в перші дні, найважчі дні війни, стали на захист, це і цивільні, це і медики, це і військові, добровольці, які, незважаючи на що, не думаючи про зарплати, про форму, про озброєння, а пішли захищати свою країну і нашу незалежність.